Ну, а поки влада тільки збирається наповнити аптеки всім необхідним – масками, антисептиками, люди самі роблять засоби захисту. Як у домашніх умовах замінити те, що поки не можна купити? Лариса Зубенко розкаже і покаже. Поки люди в Україні безуспішно бігають по аптеках у пошуках масок та антисептиків, а спритники непогано заробляють на ходовому товарі, в інтернеті ширяться лайфхаки. Антисептики готують власноруч. Антисептик в домашніх условиях. Вчать, як за 5 хвилин пошити маску. 40 на 24 сантиметри. А ще радять рятуватися горілкою та чудодійними відварами з трав. Тож, що з того дієве, а що маячня, яка може лише нашкодити здоров'ю та вдарити по гаманцю, будемо розбиратися. Почнемо з антисептика. В інтернеті його купити вже майже неможливо. Розібрали все. Ось на сайтах навпроти майже всіх найменувань різних виробників одна позначка продано, а залишки віддають за захмарною ціною. Та зробити антисептик можна і вдома. Перед тим, як ми почнемо експеримент, невеликий лікнеп. Мити руки з милом та застосовувати антисептики – це порада ВООЗ у боротьбі з коронавірусом. Більше того, та ж Всесвітня організація охорони здоров'я і рецепт пропонує. Отже, ось тут у мене етиловий спирт. Це якщо вам пощастило знайти його в аптеці, або ж у вас були залишки вдома – 50 мл. Ще 30 мл рідкого гліцерину та 5 крапель будь-якої олії. В мене олія чайного дерева. Гліцерин у цьому рецепті потрібен для зволоження, аби спирт не пересушував шкіру. Ефірна олія для приємного запаху. Рецепт на дві дії – змішати і збовтати. Справді непогано і нічим не поступається магазинним гелям. Пахне дуже приємно. Ще з популярних і дієвих рецептів з мережі – змішувати гель алоє вера зі спиртом. Або спирт чи настоянку календули, перекис водню та гліцерин. Антисептики, якщо вони дійсно працюють, вони повинні містити етиловий спирт. Якщо до складу антисептика входить етилового спирту десь від 60%, означає, що його можна вже використовувати з цілею, з метою антисептичною. Якщо етилового спирту в антисептику десь 75-80%, то його дія покращується, і цей антисептик вже дійсно може захистити вас зараз в умовах поширення коронавірусу. Але при цьому лікарі радять не зловживати антисептиками, бо вони дуже пересушують шкіру. Тож після них обов'язково треба користуватися кремом, а ще не забувати про звичайне мило. Причому для любителів брутальної медицини підійде мило ось таке, господарське. Воно не лише прекрасний дезінфектор, це фактично лук. Це повноцінна заміна антисептику, коштує недорого та ще й не так сушить руки. Та якщо готувати самому антисептик немає бажання, а часто мити руки милом немає змоги, то може вихід стоїть ось тут, в полицях алкотоварів. Чи можна дезінфікувати звичайною горілкою? Якщо їх вміст спирту в них буде не менше 70%. Якщо менше, то, в принципі, краще мийте руки. Отже, горілка не варіант, бо спирту в ній лише 40%. Дехто у мережі, в народних лайфхаках іде ще далі. Радить пити перекис водню. Навіть таке. Ну, не треба, давайте не будемо так. Керосин, бензин, перекис водню, ще там щось там, горілочку і так далі. Да? Ще раз кажу, користуйтеся перевіреними рекомендаціями від перевірених лікарів. Так звані народні рецепти з відварами трав або ж миючими засобами також не допоможуть. Якщо й використовувати більш природні інгредієнти, то лише на спиртовій основі. Є в аптеках настойки, там календули, глоду, і там не менше 70% спирту, то в принципі можна використовувати для дезінфекції даний розчин. До речі, обробляти антисептиком потрібно не лише руки, а й предмети, бо скільки вірус живе на поверхні, ще точно ніхто не знає. По всем исследованиям, металл и пластик – то, на чем вирус сохраняется. Опять-таки, обратите внимание, мы взялись за дверную ручку. У нас инфицированная рука. После этого мы взялись за телефон, засунули телефон в карман, зашли в помещение, помыли руки, взялись за телефон. Мало того, что мы взялись за телефон, мы телефон еще и прислонили к
потенциально опасному участку тела. Именно отсюда правила обращения с мобильными телефонами – это сейчас бесконечно важно. Тож ось так варто протирати свій мобільний якомога частіше. Підійде серветка, просочена спиртовим розчином, або ж звичайний спонж для зняття макіяжу, змочений медичним спиртом. 90% зараження проходить через слизові оболонки, тому не лізти в очі, в рота, в вуха, в ніс. Краще помити руки, а вже потім виконувати якісь операції зі своїм обличчям. Не лізти зайвий раз до обличчя допоможе маска. Окрім антисептика, ще один топ-товар. Замість ціни у 1,5 гривні. Тепер їхня післякоронавірусна вартість – мінімум 17. І звичайні медичні маски, і навіть респіратори зараз в інтернеті розбирають все. А от українські виробники вчасно схоминулися і навіть запустили новий тренд. Продають маски з веселими картинками і написами або шиють на замовлення. Матеріал – натуральна бавовна. Навіть відомі дизайнери пропонують колекцію масок «Весна-2020», але й ціна на цей тренд відповідна. Тож, хочете зекономити, беріться за ножиці та голку. Із марлі можна шити одноразову пов'язку, яку треба змінювати кожні 3 години. А от з неопрену – багаторазово. У мережі повно майстер-класів, як пошити маску. Це дуже просто. Треба шити 2 шматки марлі, між ними прокласти вату. І маска готова. Однак у всій цій моді є нюанси. Якщо у вас є симптоми і ви хочете не наразити на небезпеку інших людей, то треба носити маску, таку, як наразі там, на вас, наприклад. Да? Це убезпечить інших. Це звичайна медична маска? Так, звичайна медична маска, хірургічна їх називають і так далі. Якщо ви хочете захиститися самі, то краще використовувати такі респіратори, як на мене. Це спеціально більш вищий рівень захисту. Тепер до лікування. Ліків від коронавірусу немає. Однак у Всесвітній організації охорони здоров'я заявили, при COVID-19 не варто приймати ібупрофен або препарати на його основі. Натомість радять копійчани парацетамол. Та найкраще за наявності симптомів, схожих на коронавірус, звертатися до лікаря. Небезпечне самолікування. Тому що якщо у вас температура 37,5, вам ці препарати просто не потрібні. Ви переживете цю температуру. Не заважаєте своєму організму і боротися з вірусом. Якщо у вас температура вже 39,9, то вам вже потрібна серйозна медична допомога. Треба телефонувати в швидку допомогу. А ще в карантинних реаліях варто переглянути свою домашню аптечку. В ній обов'язково має бути термометр, ножиці, знеболювальне та жарознижувальне, той самий парацетамол. Запас ліків від хвороб, які ви приймаєте постійно, антисептики, препарати на випадок отруєння та медикаменти проти алергії. Головне, не впадайте у паніку та дотримуйтесь елементарних правил гігієни. Лариса Зубенко, Максим Щеблін, Богдан Савруцький та Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».